Вони не представляють своє життя без хокею і доводять свою пристрасть на льоду. Юні хокеїсти Дніпра стали чемпіонами України. Фінальна частина всеукраїнських змагань серед юнаків 11-12 років проходила у Кременчуці. Наша команда завоювала золото серед 11 українських команд. Маленькі чемпіони з Дніпра 11-12 змагалися з командами Одеси, Києва, Луцька, Вінниці та Білої Церкви. У підсумку дніпровські хокеїсти стали абсолютними чемпіонами. Це була фінальна частина чемпіонату України серед юнаків 2011 року народження і менше. Він проходив серед команд Києва, Дніпропетровська, Кременчука, Вінниці і Одеси. В принципі, всі суперники, скажімо так, були достойні, з усіма було цікаво грати, ми вибороли перше місце. У фінальних змаганнях Дніпро 11-12 боролися з Соколом, це київська команда, та Кременчуком. У обох поєдинках дніпровським хокеїстам не було рівних. Киян Дніпро 11-12 перемогли з розгромним рахунком 8-1. Гра з Кременчуком закінчилася з рахунком 9-3 на користь наших спортсменів. Іван захищає ворота. Незважаючи на досить небезпечну позицію команді, хокеїст продовжує грати та відбивати. Ні, тут страху, лові шайби. Це не страшно. Мені подобалось там. Хороші команди були. Для команди Дніпро 11-12 це вже третя велика перемога за умовно короткий період. У квітні хокеїсти виграли Карпатську молодіжну хокейну лігу у Польщі та бронзу на найбільшому у Європі турнірі для дітей Ріга Хокей Кап. Але незважаючи на попередні досягнення, юні чемпіони продовжували готуватися до нових змагань. До ігри готує тренер, завжди дає завдання перед ігрою, якісь там розстановки, хлопці це роблять і далі виплощають уже в ігрі там ці моменти, які тренер каже. Ось. У нас дуже цікавий тренер, якому ми поважаємо і ми віримо в нього. Хоч хокей доволі жорсткий та суворий вид спорту, хлопці та дівчата з команди Дніпро 11-12 із задоволенням продовжують тренуватися та змагатися. Михайло 10 років, 5 із них він провів на льоду у команді на позиціях захисника. Це мужський вид спорту, полезний вид спорту. Хочу стати професіональним хокеїстом, щоб було хороше майбутнє. Сезон 22-23 завершується, тож юні спортсмени планують взяти перепочинок на місяць, щоб перевести дух і далі як слід підготуватись до нових перемог. Даниїв Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».